Розділ четвертий. Ровена мала пригарну жіночу фігуру і була висока, але не аж така висока, щоб це впадало в очі. Лице вона мала біле-прибіле, проте довершена форма голови і шляхетні риси обличчя не допускали до думки про безбарвність, часом поєднано з вродою занадто білолицих блондинок. Ясні, блакитні очі підвитончено вигнутими темними бровами, що надавали виразності чолу, були неначе спроможні і запалювати, і власкавлювати, і наказувати, і благати. Хоча до такого обличчя більше пасував лагідний вираз, та в цю хвилину свідомість природженої вищості та вияви загальної пошани додавали молоді саксонці величавості, яка ще підкреслювала дарована їй природою. Пишні світло-русяві коси, як видно, хвилясті від природи, були ще й зі смаком завиті в чарівні кучерики, оздоблені самоцвітиками. Вони не були заплетені, так було тоді заведено в жінок шляхетного походження вільно народжених. На шиї вона мала золотий ланцюжок із невеличкою золотою ж таки ладанкою. На оголених руках блищали браслети. Поверх шовкової сукні. Кольору морської води накинуто було ще одну простору, довгу, аж до землі з дуже широкими рукавами, що ледь прикривали лікті. Ця друга сукня з тонкої, притонкої вовни була малиново-червона, до її коміра був пришитий перед золотом шовковий серпанок, який можна було до своєї вподоби накидати або іспанським маніром на обличчя і викот сукні, або на плечі. Помітивши, що звернені на неї очі лицаря храмовника загорілися у своїх темних западинах, мов жарини, ровена горда прикрила тим серпанком обличчя на знак того, що такий пильний і зухвалий погляд неприємний їй. Седрік помітив і той рух, і його причину. Пане храмовнику, сказав він, щоки наших саксонських дівчат так мало бачили сонце, що не можуть витримати пильного погляду хрестоносця. Коли я завдав урази, відказав сер Бріан, то прошу вас пробачити мені, тобто прошу пробачення в леді ровени, бо ще більше покоритися я не можу. Слуга доповів Седріку, що на ночівлю проситься ще один гість, єврей, який назвався Ісаком з Йорка. Попри поширену за тих часів зневагу до євреїв, Сакс наказав впустити і цього подорожнього.